Прокинулася від ухання над вухом, довгі перїни чухали їй носа, лоскотали брови. Маленький дзюбик легенько сіпав за пасма. Припини, Лео, я вже встаю, припини. Вона відмахувалася від улюблениці, ніби та була куркою. Та це, звісно, не подіяло. Лео бувала настирливою, коли хотіла, сів поволі, присіла, солодко потяглась. Протерла очі кулаками, десь у кутку замукала бурка, заржав її у відповідь батьків буреніг, забекали вівці, захрюкав старий кнур, Сіфра згублено озирнулася. Струмінчики сонячного світла ледь пробивалися крізь крихітні віконця, проте того вистачало, аби розгладіти тварин. Виявляється, вона спала в хліві. Бурка знову замукала. Попросила їсти. Сколь задзявкав, скочив з місця та здичавіло застрибав вздовж хліва, здіймаючи в повітря коловерць соломи. Сколь припини, сів, закашлялась, замахала руками. Чи везле узмовились до гикавки мене довести? Під боком щось м'яко зашароділо, вона рвучко озирнулася у затінку снопа. Повільно випручувався об'ємний хутряний калачик. Сівскочила на ноги та позадкувала. Чорна примара нарешті розгорнулася, витягла лапи, випрямила спину, підняла голову і поглянула на неї. Оце так. Чи то цап, чи теля, чи великий кудлатий пес? Може, вівця чи олень з лісу? Хто знає? У дивовижному створінні було потроху від кожної тваринки, чорне м'якеньке хутро аж блищало, ніби маслом змащене. На вигляд, вовче, проте було коротшим велику витягнену голову, як у цапа чи вівці, вінчали дивакуваті роги вже знайомої для сів форми. У звіра були міцні й гарні ноги, як воленя, а ще грива і пухнастий довгий хвіст. Привіт, любий гостю. Сів повільно підійшла до створіння, присіла навшпиньки, глянула у великі, наче дві довгасті гривні, зелені очі, що трохи сяяли. Хто ж ти такий? Чи їй здалось, що очі у створіння і справді були розумні, як у людини? Який ти гарний. Сів, зітхнула, уважно оглянувши химеру. Благородний і величавий, як олень, та сильний, як лось. Звір видавався диким, навіть хижим, та його ніжний погляд заспокоїв сів. Вона наважилася доторкнутися. Хутро справді було м'якеньке, аж пухнасте, як у пастя. Грудина поросла густою розкішною гривою, на голові вкраплення білого хутра, навколо очей, на лобі й вилицях. Ніби хто помалював білою фарбою. Він захрипів, забурчав, відкрив пащу, наче хотів заговорити. Сів, напружилася, бо поміж рівненьких рядів блиснули довгі ікла. Схоже, її новий друг такий хижак, треба бути обережнішою. З пащі вивалився білий клуб пари. В тебе є ім'я, треба тебе якось назвати. Сів, обережно торкалася чорного хутра, зануривши руку глибше. Кінчиками пальців відчувала, як звиваються під шкірою міцні м'язи, наче тече дика сила в його дужому тілі. Якщо захоче, то з легкістю зможе заколоти її гострими рогами, порвати довгими, як у вовка іклами, чи розтоптати міцними копитами. Сів, прибрала руку. Як щодо урур. Невідомий звір тихо й хрипко заревів, проте від того звуку усі все рідки по шкірі побігли. Гарчання ведмедя, ревіння морських хвиль, гуркіт грому та сопіння оленя все поєдналося в ньому. Гаразд, якщо тобі подобається, я буду звати тебе Уруром. Думаю, це м'я тобі чудово пасуватиме. Він висунув довгого, як у ведмедя язика і повільно лизнув її за п'ясток? Сів стригнулася, щоки раптом облилися кров'ю. Вона зашарілася, опустила погляд, серце тьохнуло в грудях. Урур витягнув довгу шию і поклав голову їй на коліна. Вона була такою великою, що ледь помістилася в обіймах, сів, затисло між химерними рогами. Невже зараз сколе? Проте звір лише витяг лапу і поклав збоку, смикнув оленячими вухами, сів обдало жаром. Урур аж пащів життям і силою. Не треба було й ватри шукати. Сорочка миттєво змокла й прилипла до спини. А ще він пахкотів прянощами, ледь солодкими та духм'яними, сів, стала пестити його довгу шию. Легенько торкнулася білих блискучих рогів, мов натертих воском. Звідки ти взявся, красунчику? Чи хто привів тебе? Щось було не так, щось важливе вона забула. Чому спала в хліву? Пам'ять повернулася несподівано. Сів схопилася за голову, звільнилася від обіймів урура, скочила на ноги. «А вже ж!» «А вже ж! вчора ввечері до неї прийшов кнехт Ні, ні, септо Нордан, скривавлений, втомлений. Він просив прихистку. Вона пустила його в хлів, а тоді. Тоді. Нордане. гукнула сів, озираючись по кутках. Де ж ти? Вона забігала від стіла до стіла, як та робив сколь. Дарма жодної ознаки чужинця. У стілах спочивала стривожена галасом худоба. Від чарівного гостя й слід простих. Куди ж ти подівся? Сів зіщулилася, охопила себе руками, враз змерзла. А була ж вона в самій сорочці. Невже він пішов від них? Поранений, голодний, пішов у йольські дні? Який дурний знак для їхнього господарства. Гостей заведено вітати й шанувати особливо у свята. Урур звівся на лапи, струсив солому, тихенько підійшов і став поруч. Він рухався граційно, поважно та був не таким високим, як здавалося, спочатку. Сів, поглянула на нового друга. Зіниці її розширилися, але то була здогадка дика, химерна та жахлива. Уруре Уруре, ти ж не, невже перевертень? Чи все ж сейдман? Сів пам'ятала з маманих оповідок, що боги й тролі вміють перекидатися на тварин. Враз стало так боязко, що й слова не промовити. Під дахом несхвально заухкала Леу, закрушляла над головою. У затінку скавчав сколь, дряпався в двері. Пробачте мені. Зараз випущу вас, чекайте. Сів побігла до входу в хлів, штовхнула двері і притримала їх для Лео та Сколя. Тоді вийшла в сіни, відчинила західні господарські. Пес з радісним дзявканням пірнув у сніг, а сова пронеслась над головою, зійняла великими крилами крижаний вітерець, а тоді поволі набрала висоту і полетіла до лісу. Сів проводила її мрійливим поглядом. Як чудово мати крила і владу над вітрами у будь який момент вирватися на волю та летіти, летіти, куди серце кличе, летіти на край світу. Подув ранковий вітерець. Стало зимно. А вже ж. згадала, що стоїть у тоненькій сорочині. Лишенько, добре, що на подвір'ї порожньо. Вона мерщій зачинила двері. Розтерла долоні, затопотіла на місці, обхопила себе руками, та дрижаки не відпускали. Урур тихенько наблизився, схилив велику голову, хапнув морозного повітря, принюхався, засичав, блиснув зеленими очиськами. А якщо вони досі сплять. Вона стала коло хлипких дверей до світлиці, прислухалася, згадала, як вчора не могла добудитися рідних, чи згинули ті сонні чари. Матінко, батечку, сів, налякано заглянула до світлиці. У хаті царював ранковий безлад. Після свят всі були заспані й стривожені. Ненька варила сніданок. Батько щось різав по дереву і лівкомашилася коло вогнища й вуглів, бо бавився сплетеним козаням. У святковій соломі, кажуть, знайшли ячмінь. Прогудів батько в бороду. Рік буде хлібним. Сів, от тебе, доню. Дайлія виструнчилася, привітала її лагідною усмішкою. Леле, чого це ти ходиш необрана? Вдягнись, голубонько, ще застудишся. Сів, ступила за поріг. стривожено оглянулася. Урур слухняно йшов позаду. Стукотів ратицями. Маю вас з деким познайомити. Вона затнулася, поглянула на батьків. У світлиці запала раптова тиша. Родина разом полишила все, чим хто займався. Звір гордовито зайшов всередину, став перед сів, витяг шию догори. Це Урур. Іллів впустила чаплію з рук. Видала високе, протяжне скиглення, Бо зявив рота й вирічив очі. Навіть батько якийсь час ошелешено витріщався на звіра, а тоді встав з лави і стряхнув долоні від тирси. Оце так несподіванка. Важкими кроками він наблизився до урура. Що ж ти за звірина така? Ніколи нічого схожого не бачив. Сігурт уважно оглянув гостя, почесав бороду. Що ти за покруч? заскихлила Ілів. Сів, що ти знову у хату притягла? Це що, Лось? Чи здоровенний цап, чи маленький бичок? Бо заплескав так голосно, що Ілів підскочила. Оце так дивина. Да Ілія вп'ялася поглядом в Урура. Туру. Вона витерла руки об фартух, стрімко наблизилася, взялася у боки. Не можу повірити. То це ж справжній Аврох тихенько сплеснула в долоні, похитала головою. На її губах розквітла усмішка. А в хто? Бо затнувся, знову почухав потилицю. Аврохи або Айрохи це такі звірі, синку. Вони дуже, дуже рідкісні. В Аврохів переодягаються ряджені, граючи Йолавака, їх вважають втіленням божества. Де ти знайшла його, доню? Він сам знайшов мене, знітилася сів. То це святковий цап отак виглядає. Бо підскочив до матінки, схопився за широкий рукав, став смикати. Отаке дивовисько, егеш! Не знав, що така звірина існує. Бо простяг ліву руку до голови Урура та не встиг доторкнутися, як той затупцював до дверей. «Мамоню, а можна нам його залишити? Можна, Нене, будь ласочка?» Боза скиглив. Думаю, подітися нам нікуди. Негоже виставляти вельможного гостя в таку холоднечу. Сігурд зареготав. Хай залишається. Перезимує з нами, а навесні вирішимо, чи відпускати до лісу, чи ні. То ви що? Матінко, батьку, не можна таке чудисько в хаті лишати. Що сусіди про нас кажуть? Ілів була кинулася до родини та, зустрівши пильний погляд зелених очей, стала на місці. Звісно, він залишиться, відказала Дайлія спокійним голосом. Обережно доторкнулася до хутряної щоки. Урур їй дозволив. Неважливо, що казатимуть сусіди. Ілів, навчись не зважати на чужі пересуди, коли робиш добру справу. Сестра почервоніла, зашаркала до казанка, взяла ложку та стала мовчки мішати кашу. Добре, що привела його до нас. Далія лагідно всміхнулася, сів. Це гарний знак, а врохи з'являються лише до обраних людей. То, на щастя, доню. Дякую. Сів теж заусміхалася. Врастало стало легко, моби хто каменюку з плечей прибрав. Поглянула на сестру та заклякла, коло кабиці стрибав ніссе в гостроверхому капелюшку, той самий, що вовтузився в хліві вчора вночі. Вона протерла очі, та чоловічок нікуди не щез. Нісце теліпав руками-лозинами, могикав якусь пісеньку. Дивно, що Ілів не помічала чарівного помічника. Невже в неї теж полуда на очах? Неможливо. Ілів готувалася стати вельвою. Через рік мала поїхати в тун на навчання. Щось трапилось? Дайлія торкнулася чола сів, опустила теплу долоню на маківку. Донечко, ти зблідла? Вона простежила за поглядом доньки, стисла губи в лінію. Тоді тихенько, трохи застережливо похитала головою, сів розгублено закліпала. Нічого. Все гаразд, піду перевдягнуся!» пробелькотіла вона, вичавила з себе такусь яку усмішку і побігла до свого кутка. Руки її тремтіли, коліна підгиналися, а по спині тоненькою цівкою звивався під. Не змерзла вона, а злякалася. Невже то крихітний нісся її перелякав? Ні, не поява чоловічка, а те, що ніхто в родині, крім неї. Та, може, матусі його не бачить. Сів швиденько натягла штани, тоді туніку й панчохи. У хаті було натоплено, тож верхній одяг лишила на ліжку. Давайте нарешті поснідаємо. гуркнув батько. Разом з матінкою вони прибрали стіл. Ілів принесла і Лів принесла й розставила миски та глечики, бо тим часом ганявся за Оруром по всій світлиці. Дарма брат намагався упіймати Авроха. Той останньої миті спритно вивертався з дитячих рук та якось блискавично виникав на безпечній відстані. Ніссе все ще порався коло казанка та буркотів собі під носа. Оття Гедзі, скотина в ня не годована, молоко вня не цяпано, а в курник лис вліз, А мала на мене глипає. Видюща нині, ведюща, бачте. Сів, не втримала усмішки, захихотіла в кулак. До того кумедний був ніс буркотун, що вона ледь трималася. Вдавати, що вона не чує чоловічка, було дуже важко. Коли всі всілися за великий стіл а їли в їхній родині разом, Урур підійшов до вільного місця на лавах. «Донечко, почастуй і нашого любого гостя. Матінко, за стіл його кличете. Ілів злякано поглянула на Авроха. Звісно, і ліжко йому влаштуємо, промовила Дайлія, вдавши, що не почула роздратування в голосі старшої доньки. Невже у палаті? Я постелю коло себе. Сів встала за стола, підійшла до полиць, обрала велику чистеньку миску, щедро насипала туди каші з вершечком і поставила на лаві перед Аврохом. Від запаху вівсянки з оселедцем на язик набігла слина. Оруре, може, тобі молочка? Хочеш пити? Вона легенько торкнулася його шиї, та від її руки він не тікав. Мені молока. озвався бо, замахав порожнім глечиком. А краще маслянки. Зараз не братику. Їй вскреготнула зубами, стисла руків яриночка. Вона раз по раз позирала на урура, зітхала або ж хитала головою, тихенько цідячи. Дурощі. Хоч Аврох їв з миски, примудрився не розсипати ані крупинки вівсяної каші, а коли ж лук ти молоко, ані краплинки не розплескав. Ого, який він чепурний. прошепотів бо з захопленням. Є чому повчитися. Дайлія всміхнулася. Рушничком утерла замурзане личко сина У двері постукали. Спочатку тихенько, а тоді загрюкотіли вимогливо Сів, стрибнула з лави й побігла в сіни. За дверима чекали Мія та Кала чистенькі, зачесані, ошатні, в новеньких хустках та найкращих худряних кожушках. А ми по тебе прийшли. хотімо сів, там же торг розкинувся, люд збирається. Краще виміняють. Кала схопила, сів за рукав і засмикала. Ну ж бо, Інга, Ельза та інші дівчата вже там. Гаразд, якщо батьки дозволять. Сів глянула у світлицю. За умови, що візьмеш брата з собою, погодилась Дейлія. Батько лише гмикнув у бороду та махнув рукою чи то на знак вітання, чи то на знак згоди. Сів взулася. Натягла кожуха, прихапцем зачесала коси і побігла до дівчат. Сів, чекай, асто. Бов же стрибав слідом в одному чобітку, другий обв'язував на ходу. Ти слабко затягнув ремені!» Сів, присіла коло брата і натягла шкарпетки як слід, виправила зав'язки, заправила тоніку в штани. Ну, от, отак буде тепліше. Тепер ходімо. Вона простягла йому руку, але Бо лише зиркнув на неї та побіг до дверей. Звісно ж, Мія може побачити. Сів була рушила в сіни, але її легенько буцнули в спину. Тоді потягли за кожуха. Вона озирнулася. Звісно, то був Урур. Він стояв поруч і дивився на неї уважним поглядом. Пробач, як хочеш, ми підемо всі разом. Сів обережно торкнулася його, а ворог схвально кивнув і затопотів попереду. Вистрибнув на двір перед дівчатами. Матінко рідна, що це таке? Кала сплеснула в долоні. Сторожко позадкувала. Мія теж відступила, з подивом оглядаючи величного звіра. Хто це? Чи цап? Чи, може, якийсь заморський кінь? Це вам що? Дядько такого гостинця привіз. Кала насмішково догмикнула. Сів, стала поруч, поклала руку на чорну, блискучу гриву, всміхнулася подругам. То Аврох? Хто? Що? Аврох! голосно повторив бо. Це такі рідкісні звірі, що віщують щастя. Батьки дозволили залишити його на зиму, додав він трохи гордовито, всміхаючись від вуха до вуха. Скажіть, що він красень. Справжній красень. Мія першою наблизилася до диковинного звіра. У житті більшої краси не бачила. Урур дозволив їй торкнутися шиї. А роги, погляньте, які в нього роги, не баранячі, не оленячі, а виблискують щось срібло. То він із нами піде? Сів, стенула плечима. Накинула хутряний каптур, натягла рукавички. Він цього хоче? Хоче? Кала гмикнула. Він тобі про те сам сказав? Ні, на жаль, він не розмовляє. Сів, зітхнула, трохи впевненіше погладила блискучу гриву Авроха. Шкода. Мені б дуже хотілося зрозуміти, що він говорить, або чути його думки. Очі в нього такі мудрі. Та ти що? Закохалася в цього цапа? Кала пирхнула і захихотіла. Он, а щоки запашіли? Яким би химерним цей ваш Аврох не був, він всього лиш звір. Сумніваюся, що в нього вистачає клепки, аби щось там думати. Кала постукала пальцем по скронях. Сів, та з Бо не встигли заперечити. Подруга затріскотіла далі голосніше Все, годі базікати. Я вже знудилася стричати у вас на дворі, побігли на торг або полишу вас, та піду сама. А ви тут бавтеся з своїм козеням. Вона стала до них спиною і чкурнула стежиною. Мія спершу глянула на сів, а тоді помчала слідом. Зачекайно на нас! За нею, звісно, Бо. От кого брат радо тримав за руку. Сів, зітхнула. Поглянула на Урура, що не виглядав ображеним. Мені дуже шкода, Уруре. Прошу, не гнівайся на калу. Вона ще дитя, тому не розуміє, сказала доросла, сама ще дитя, сів, похитала головою. Не зважай, ходімо, розважимося, поки є час. Сів, вибігла на протоптану стежину, що об'єднала всі сусідські будиночки з лісом і річкою. Урур -ур граційно плигав поряд. Він то біг, як вовк, то починав стрибати, як олень, та дуже швидко обігнав сів, тому зупинявся і раз по раз озирався, терпляче чекаючи, коли вона нас дожене.